це Лондон, і це 54-й лондонський кінофестиваль. Актори і режисери зібралися усього світу, щоб похизуватися своїми новими творіннями. Ну а сніданок за 1+1 побачив найцікавіше. А дивитися було що. Американський режисер Мет Рівс у своєму фільмі «Пусти мене» ставку зробив на вампірів. Мета, чому тема вампірів? Її так багато нині в кіно. Мені не настільки хотілося розповідати про солодких вампірів, як розкрити увесь жах цього світу. Це особлива історія двох молодих людей. Вона не схожа на усі інші, що ми бачили до цього. Головного героя стрічки Коді Сміта-Макфі страхітливий сценарій не злякав. Навпаки, надихнув. То тебе тепер можна назвати другим Робертом Паттінсоном? Не думаю, і не в цьому фільмі, але як актор він мені дуже подобається. Наш фільм – це вже інша історія. Чудова гра і складний психологічний сценарій так і не допомогли Мету Рівзу отримати статуетку «Зірку Лондона». Це вдалося нашим сусідам – росіянам. Фільм режисера Олексія Попогребського «Як я провів цим літом» міжнародне журі визнало кращим на фестивалі.